Вчора, 12 серпня, померла остання зв'язкова Романа Шухевича Дар'я Гусяк. Тепер стоїть питання похорону, місця і часу. Час визначити легко, тут головне відштовхуємося від місця. Дивує мене позиція Львівської міської ради. Адже ж Дар'я Гусяк, яка відбула у в'язниці 25 років, як то кажуть, від дзвінка до дзвінка, яка пройшла великий шлях підпілля. Після того, після звільнення, вона не склала руки. Вона працювала, вона побудувала Лігу українських жінок, працю якої розгорнула по цілій Україні. І там працювала, і очолювала її до самого кінця, навіть вже, коли здоров'я їй, в неї було досить складне. І сьогодні ці людині відмовляють в місії на Личаківському цвинтарі на полі почесних поховань. Адже ж там лежить Катруся Зорицька, з якою Дарка провела майже все життя у в'язниці. Також колишня зв'язкова Романа Шухевича. Адже там Ірина Шаватура і інші, які так само, як вона, пройшла той скорбний, тяжкий тернистий шлях, не зламалася. І тепер відмовити цій людині, мене це просто дивує. Я знаю, тиснуть на людину, яка доглядала, яка близька Дарці, бо це внучка тої ж Катрусі Зорицької. І доглядала до кінця, а тепер хочуть витиснути її, щоб та погодилася десь там, в якомусь кутку, який потім буде, невідомо ще чим, як взагалі буде, щоб там її поховали. Бо там, бачите, ще хтось з упівців. А є ще сьогодні живі упівці? Мені здається, вже нікого нема. І ще одне. Тут лежать її друзі, а вона має лежати окремо. Я звертаюся до громадськості міста Львова. Адже ж мені, я вважаю, це неподобством така поведінка міської адміністрації. Подумайте. Я був все ж таки одною з найближчих людей до Дарусі Гусяк. Я з нею 75 років знайомий і в підпіллі, і у в'язниці, і після в'язниці. І хто, як не я, маю повне право звернутися до громадськості і сказати, чи можна таке творити у Львові, у сьогоднішньому Львові. Адже ж вона була переслідувана за совєтів ціле життя. Вона була і переслідувана, десь упосліджена, і навіть от тих останніх 30 років, і знову в цей час важкої боротьби з Московщиною, вона знову упосліджена і хочуть її викинути десь під якийсь паркан, невідомо де, аби тільки на полі почесних поховань. Дивує мене. А львівська громадськість повинна зробити висновок.